Тепер уже пахне передноворічною казкою цей особливий період. На вас чекають фантастичні кінопрем'єри. Містична казка, пригоди веселої сімейки та диво жінки. Ну що, готові поринути у світ кіно? Запрошую! Це програма «Кінозала» і наш традиційний короткий огляд фільмів, що можна переглянути на найбільшому місці екрані кінотеатру імені Шевченка до 23 грудня включно. Пан Адам ніколи не здавався перед лицем ворога, яким би той ворог не був. І ось після чергової битви він повертається у рідне село та застає його у полоні злих чар. Звісно ж, людей потрібно захистити. Але як це зробити? Був собі на світі чудовий край. Земля, що текла молоком і медом. Я хочу нагородити тебе за твою гру. Дозвольте мені вас поцілувати. Але один закуток у тім краю насторожував. Щось у ньому було не те. Аж тут на допомогу приходить Миколка – відважний молодий парубок. Окрім бажання захистити рідне село, у нього ще й є свій інтерес. Адже він кинув оком на надзвичайно вродливу доньку пана Адама – Христину. Це мій друзяка Водяний. Це могутній дерев'яний і земляний. Гарна компанія! В основі дитячого фентезі – казки старого мельника, сценарій одноіменного твору Сергія Ухачевського. Фільм задумали зняти ще у 2013-му, однак через Революцію Гідності його зйомки перенеслися і стартували аж у 2015-му. Прем'єру також кілька разів переносили і, власне, запланували у цей передноворічний період. Ласкаво просимо до доісторичної пліоценової епохи. Тут живуть первісні люди. Це надзвичайно дружня та енергійна сімейка Круців, яку не залякати жодними труднощами. Мене звуть Гіб. Вимкнися! Постав на повтор! А ми всі – Круци, перша сім'я у світі. Ще один веселий ранок. Тато всім товкмачить, що сім'я має бути вкупі. А це моя доня! Аж раптом на горизонті Круців з'являється ще одна родина, яка переконана у своїй унікальності. На порозі глобальних змін життя обох сімей перевернеться з ніг на голову. І Круци доведуть, чого вони варті. І тебе не пускають за стіну? Не пускають. То для тебе ця ферма як печера. Ти така ж, як я. Дістала стіна? Так. Готова до стрибка? Так. Але ні. Ми швидко. Ніхто й не помітить. Ти катала зоряну, хто зна де. Передовенки не дарма збудували стіну. Це не добре. Сімейний пригодницький мультфільм «Сімейка Круців. Нова ера» – це продовження першої частини, що побачила світ у 2013 році. Тоді при бюджеті у 175 мільйонів доларів у прокаті мультфільм зібрав 600 мільйонів доларів і став одним із найбільш відвідуваних мультфільмів 2013 року. Про зйомки продовження заговорили одразу після виходу першої частини. До озвучування усіх героїв повернулися усі актори, які озвучували і перший мультфільм. Що це? Чови коло! Хтось тут сьогодні загнеться! Усі привіт, я тут зайшов та... Вибач, коханий, нам просто здалося, ти хижа тварюка. Ніколи не вибачайся за вдале чавиколо. Події наступного фільму «Диво жінка 1984» розгортаються у 80-х роках минулого століття. Диво жінка потрапляє у Радянський Союз і тут знаходить собі ворога в особі гепарда. Вітаю в майбутньому. Життя прекрасне може стати ще краще. І справді, чому б ні? Потрібне лише бажання.
даний фільм є сиквелом одноіменного фільму, що побачив світ у 2017 році про героїню коміксів DC «Диву жінку». Це другий повнометражний фільм про неї, а загалом восьмий фільм кіно Всесвіту DC. Обговорення зйомок сиквелу розпочали одразу після виходу першого фільму про Диву жінку у 2017 році, а у крісло режисера повернулася Петті Дженнінгс. Збрехні добра не буде. А велич не те, чим здається. На цьому у нас все, тож думайте, обирайте та вирушайте у кінотеатр імені Шевченка. Найбільше у місті екран подарує незабутні враження. Бажаю вам гарного настрою та приємного кіноперегляду.